ранку, шановні наші телеглядачі. Ну що ж, раночок, починаємо. Так, да, я спать. Один, а два, три. Ти з зарядки чи що ти розпочинаєш? Ну, звісно, вже раночок потрібно виділити певний час, щоб зайнятися своїм фізичним здоров'ям та певною підготовкою. Адже про користь саме гімнастики або ж зарядки нам ще говорили батьки в дитинстві. І вони говорили, як ранок почнеш, так пройде і весь твій день. Однак, подорослішавши, зберегли цю корисну для здоров'я традицію не всі, на жаль. Ну, а є якісь тут певні правила? Насамперед, хочеться сказати, що ранкова гімнастика або зарядка і спортивне тренування – це не одне і те ж саме. Тренування призначене для того, щоб зміцнити м'язи, досягнути якихось результатів саме у спортивних перемогах певних. А мета зарядки ж інша – допомогти вирватися з обіймів Морфея і зарядити свій організм енергією на весь майбутній день. А може на два. Наскільки сили вистачить? Поспати мені не вдасться, я так розумію, що ти все-таки натякаєш на те, що потрібно прокидайся, рухатися доброго ранку, Володимире. Ну, добре, буду тебе підтримувати вже як колега. Один, два. Отже, зарядку треба робити щодня. Тривалість її може становити від 15 до 20 хвилин, 5-10 вправ з повтором кожної 7-10 разів. Виконувати вправи необхідно не через силу, а з задоволенням. Бач, як я роблю? З задоволенням. І так повільно. Ну, тому що я з задоволенням, я не напрягаю себе. Отже, на солоду потрібно розтягувати, так? Так, також не варто відразу, як задзвонів будильник, вистрибувати з ліжка і хапатися за гантелі. Інтенсивні навантаження в цей період надзвичайно шкідливі для серцевого м'язу, оскільки стимулюють серце раптово перейти в активний режим роботи. Тому все робіть поступово. Спочатку будильник, потім ви подумали, вставати чи не вставати, потім виключили будильник і... Що далі? Ранкова гімнастика! А, ну я це й хотів сказати. Ранкова гімнастика, і багато хто запитає, де ж взяти час? Здебільшого з тих, хто зранку вранці зарядку не робить, є така універсальна відмовка – немає часу. Так. Однак, якщо бажання почати у людини присутнє, їй буде нескладно змінити хоча б частково деякі ранкові свої звички, знайшовши 15-20 хвилин на фізичні вправи. Отож, що ж потрібно змінити? Купити новий будильник, який голосніше дзвонить. Потім цей будильник потрібно ставити на 15... Новий. Так, новий уже. На 15-20 хвилин раніше. І цей час взагалі нічого не вирішить, звичайно, для сну, але ж дасть можливість зробити ранкову гімнастику, на яку, як говорила Даринка, у вас весь час не вистачає того часу. Ну, а також не перезаводьте будильник на 5 хвилиночок і не залежуйтесь після пробудження, а прокинувшись, краще відразу почати виконувати вправи в ліжку. Лежите і вже один, два і... Що? Ранкова гімнастика. Це надзвичайно корисна для нашого організму, для нашого здоров'я така річ і потрібна, адже це певна така бадьорість, гарний настрій. І, звісно, дівчаточка, струнка фігура. Тому, щоб все це уже у вас було, пропонуємо вам заглянути до спортивної зали Володимира Левченка, де він вам у цьому допоможе. Вова, давай, раз, два, раз, два, Вова, давай! Спортивний привіт від рубрики «Енергія здоров'я». Якщо ви думаєте, що ми зараз відпочиваємо, сидимо, насолоджуємося життям, то ні. Ми готуємося до важкого тренування. Сьогодні у нас будуть м'язи кора. Андрію, розкажи, що це за м'язова група? М'язи кора – це ті м'язи, які стабілізують повністю наш корпус. Тобто це м'язи преси, спини, косі мишці, зубчасті мишці. Тобто ми сьогодні попрацюємо дуже гарно. Ну що ж, готуємося і поїхали.
Я спочатку пропоную розім'ятися і зробити саме ту розминку, яку для нас підготував Андрій. Тож говори, що будемо робити. Зараз ми будемо, лежачи на животі, піднімати руки, ноги вгору, але повільно, без ривків, для того, щоб просто розім'яти спину та закачати в неї трішки крові. Саме тому руки ми не з'єднуємо, п'ятки намагаємось трохи з'єднати і піднімаємо повільно вгору і вниз. Тільки не торкнувся до підлоги, зразу вгору. В верхній точці ми видихаємо. Гарно, ми попрацьовуємо гарно стовбурові м'язи нашого хребта. Ті, що розгинають, тримають нашу спину рівно. Після цієї вправи будемо робити прес-скручування, для того, щоб трохи розслабити м'язи спини і загнати крові у м'язи пресу. Так, 30 разів таке, так? Так. Ми працюємо зі своєю вагою, тому нам не повинно бути дуже досить важко. Це буде легко виконати майже кожному, оскільки своя вага, ми до неї звикли, ми з нею маємо з нею кожен день певні маніпуляції. Тому ми себе піднімаємо, ми ходимо, ми стрибаємо, тому це буде нормально. Повертаюся на спину. Так. Ноги зігнув, коліна ми не зводимо, трохи розвів. Руки на так за голову і зробимо згинання. Видох, вдох, видох, вдох. 30 разів. Не поспішаємо, робимо повільно, прожимаємо. Одного підходу на ці вправи нам вистачить з головою. Не зводимо коліна, оскільки коли ми зводимо коліна, ми трохи перебираємо навантаження на ноги. Ми повинні їх трохи розвести в сторони. Так, і отже, ми таким чином пропрацювали всі ті групи, над якими будемо далі працювати. Майже всі, але основні. Найбільші м'язи ми пропрацювали, щоб не отримати якоїсь травми та вже бути готовими до головних навантажень. Далі пропоную розпочати вправи. А зараз ми будемо прокачувати найвеселішою вправою мишці м'язи кору. Це буде підтягування колін до грудної клітини в петлях TRX. Петлі TRX – це така штука, яку можна навіть купувати додому собі, займатися вдома. Тому я думаю, що це буде одна з найкращих вправ, яку ми зараз покажемо. І вона буде найважчою, оскільки якщо ми зробимо спочатку найважче, нам потім буде легше робити наступні вправи. Якщо ми зробили спочатку такі не дуже сильні вправи, а в кінці будемо найважче робити, ми маємо можливість отримати травму, а нам це не потрібно. Саме тому ми стаємо на лікті, так. Піднімаємо трішки наш таз вгору, підтягуємо коліна до грудей і піднімаємо трішки наші сідниці. Видох, вдох, видох, вдох. Починати можна 10 разів, потім ми збільшимо до 15-20 разів. По підходам ми робимо від 4 до 8 підходів, можна навіть 10, якщо вже ми звикли відносно. Вправа важка, тому вона дуже сильно нам все укріпляє. Саме так, 8 разів вже дається тяжко. Без ривка. Ну і оскільки у нас вже друга вправа, ми вирішили дещо зменшити вагу, тому що після TRX стало дуже тяжко. Андрій, що це за друга вправа? Зараз ми будемо прокачувати м'язи кору, а саме зубчасті м'язи. Ми будемо змінювати наш центр ваги, і тому зараз ми будемо крутити цей блін навколо нашого корпусу, а саме навколо голови та плечей. Будемо переносити цю вагу, у нас буде прокачуватись даний відділ м'язів, і зараз це відчує Володимир. Так. Трошки швидше, намагаємось більш плавно це робити. Іначе ми за конус нашого тіла виходимо кожен раз. От навіть я відчуваю, як у нього працюють його м'язи.
Так. Дану вправу. Десь 20 разів в одну сторону, 20 разів в іншу. Таких 3 підходи, 3-4. Починаємо, потім збільшуємо. Дану вправу також можна робити вдома, не заморочуючись. Це можна робити навіть з гирею, з водою. Наповнили бутилку водою і почали працювати. Головне дихати, не затримувати подих. Так буде набагато легше, будемо виконувати набагато більше роботи. Фу. Бачимо, як це важко. Володимир навіть спітнів. Так, насправді важка вправа, хоча здавалося, що тут такого? Береш собі грінку, чи навколо себе, але я зараз справді працюю дуже добре. Так, наразі настав час завершальної третьої вправи. Андрій. Зараз буде дуже цікава вправа. Це буде тяга однією рукою верхнього блоку до плеча. Саме ця вправа буде у нас більш ізольована, а саме буде направлена на косі та зубчасті м'язи нашого корпусу. Беремо. Одну руку кладемо на м'язи, щоб відчувати, як вони працюють, і концентрувати на них увагу. Починаємо тягнути, трохи поперед себе, і корпусом створюємо компресію. Видох, вгору, вдох. Видох, трішки більше розтягуємо, і створюємо компресію. По реакції Володимира ми бачимо, що вправа досить таки важка, але відносно легше за попередні. Саме тому ми йдемо по зменшенню навантаження, коли у нас йде тренування. Спочатку найважчі вправи, потім все легше і легше. Щоб краще пропрацювати, концентрувати увагу на м'язах та краще їх пропрацювати. Так, скільки разів потрібно робити? Разів 15-20, потім ми міняємо руку. Так. Знову ж таки, так. Кладемо руку на м'язи, концентруємо увагу поперед себе. Занадто сильно не розвертаємо нашу кість. Тримаємо більш рівно. Створюємо компресію корпусом. Плече вниз, добре. Руку трішки більше з боку тримаємо. Як машиніст у потязі. Так, ну насправді здавалося, що вправа легше, але тут потрібно більше концентруватися. Так, ми концентруємо увагу та створюємо максимальну компресію саме в ізольованій ділянці нашого тіла. І скільки підходів повинно буде? 4-5. 4-5 підходів по 15 разів. По 15 разів, так. Зрозуміло, працюємо далі. Наше тренування м'язів кору вже завершено, дихати важко, ходити завтра буде також важко. Андрій, що можеш бажати нашим глядачам? Хочу побажати те, щоб, не зважаючи на пророк, займатися завжди, підтримуйте свою форму та будьте здорові. Доброго ранку, жителі прекрасного міста Черкаси. Вас сьогодні вітають з ваших телевізорів Дарина Харченко та Володимир Радько. Прикольно. А далі? У дуже багатьох людей періодично просто таки виникає питання, а власне навіщо потрібен отой спорт? Тому що це корисно. Тому що сказала Даринка, а далі я вам розкажу детально. Звичайно, більшість людей має, нехай навіть найменше уявлення про те, що собою являє здоровий спосіб життя, а так само про те, для чого ж все-таки потрібен спорт. А все це завдяки численним засобам масової інформації, такі як наше телебачення, які висвітлюють останні досягнення в сучасній медицині, а також зростаючий прогрес в удосконаленні фізичної культури. Отож, наразі будемо говорити про спорт з наступними нашими гостями. Тож, не перемикайте ваші канали, вся увага в нашу студію, і ми запрошуємо наших черкаських прекрасних спортсменів. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Багато зараз розмов по телебаченню йде про зимову олімпіаду. Наші спортсмени наміряють вже новесеньку форму. Це говорить про те, що в будь-яку пору року спорт є актуальним. Про нього потрібно думати. Це не лише таке собі захоплення, а все-таки вид діяльності, який дбає про наше здоров'я, про майбутнє покоління і про сильну націю. Саме про це сьогодні будемо говорити з нашими гостями, секретний список яких, як завжди, у Даринки.
Дійсно. Сьогодні гостями нашої студії Глєбов Євген, голова громадської ради при Черкаській обласній державній адміністрації, Шульга Аза, президент Черкаської обласної федерації різних видів бойових мистецтв України імені Віктора Синябрюхова та Тарабата Анна, голова відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації тхеквондо ВТФ Черкаської області. Доброго ранку вам. Дякуємо, що знайшли хвилинку завітати до нас. Ми зустрічалися не так давно, можна сказати, в минулому році, хоча це було не так давно. І все говорили про якісь плани, що ось тут рік закінчився, ми те встигли, те не встигли, але в наступному році ми обов'язково. І ось він прийшов. Тому всі ті, хто цікавляться спортом в нашому місті і в нашій області, вони обов'язково слідкують за всією вашою роботою. Хтось по телебаченню, хтось приходить на самі змагання, у кого які можливості. Але люди спортом цікавляться. Тому зараз хочеться від вас і почути, що у нас відбувається на сьогодні. Рік настав. Нові можливості. Все-таки немножко такое вот предисловие подытожу предыдущий год, да. Мы знаем, что в конце вот декабря у нас состоялся фестиваль разных видов боевых искусств имени Виктора Синебрюхова, где были предоставлены ковры соревновательные и по тхеквондо ВТФ Анна Тарабата, которая, в общем-то, проводила Окинава, ФСТ Динамо, которая, в общем-то, и, конечно же, был фестиваль еще среди показательных выступлений, где взяла как никогда 16-17 федераций разных направлений. Мы собрались все вместе, и действительно мы сумели доказать, что, несмотря что мы такие разные, мы все-таки собрались в одном месте и готовы двигаться дальше и развивать, и способствовать поддержке друг другу, конечно же. И, естественно, это привело к тому, что в начале лета мы планируем сделать фестиваль по хортингу имени Виктора Синебрюхова. В конце ноября, в начале декабря у нас намеревается такой же фестиваль среди разных видов боевых искусств имени Виктора Синебрюхова, где также будет и соревновательный, и в обеденное время будет показательный такой концерт, где разные единоборства могут принять участие. И хотим также где-то в середине декабря провести первый раз номинацию Виктора Синебрюхова, где каждая федерация подаст самых своих лучших спортсменов, тренеров, так как она видит свою работу, которая прошла за год. Да? Кого нужно выделить, что нужно показать, показать действительно, что команда рабочая. Эти показательные выступления могут быть, и мы хотим сделать такое мероприятие, почему бы нет, такой интересный съезд, съезды проводятся и у кинофестивалей киношников, мы знаем, почему спортсменов не проводить подобные какие-то, да, мероприятия, поэтому мы только за и хотели бы, конечно же, воплотить это в жизнь, во всяком случае будем бросать все силы. Будемо очікувати і обов'язково, я думаю, що ми дізнаємося це, дякуючи телебаченню. Да. Євгенію, вам слово. Що ви хочете з цього приводу сказати? Дякую, дякую. Ви знаєте, мені як голові громадської ради, як пересічному громадянину, взагалі просто цікаво, чи взагалі потрібно все критичний для країни стан, коли зараз відбувається війна, вибачте, на Сході, який соціально-економічний стан країни, що взагалі потрібно піднімати питання спорту. І ви знаєте, безумовно, дійсно потрібно сказати, що дійсно потрібно піднімати спорт. Це, по-перше, найкращий метод патріотичного виховання, по-друге, з закладеним нашими прадідами історичне залучення дітей до здорового способу життя, саме через спорт. Тому спорт – це, по-перше, здорова нація і масове залучення людей, підвищує дійсно рівень стандарту людей саме в соціально-економічному і навіть політичному житті людей. Тому, говорячи про спорт, хотілося б зазначити, що спорт – це дійсно не лише престиж нації на міжнародній арені, а це, можна сказати, така торгова марка, це ідентифікація України, дякуючи таким героям-спортсменам, як Губка, як Усик, як Ломаренко. Тому сьогодні ми маємо поговорити також про реформу спорту. І я переконаний, що саме реформа спорту потребує мінімум вкладень, зусиль порівняно з іншими проблемами суспільства, життєдіяльності людини.
тому і члени наглядової ради, тут не всі присутні, але ж дуже приємно, що є Яна Терапата і Аза Шулька, до речі, яка, скажімо, є керівником Федерації різних видів бойових мистецтв імені Віктора Сенебрюхова, намагається об'єднати різні федерації з метою задля можливості максимально сконструвати таку модель, сформувати умови для розвитку фізичної культури в місті Черкаси. Тобто все можна це робити, як то кажуть, знизу. Не обов'язково чекати, доки зверху хтось щось дасть якусь вказівку, дасть гроші і так далі. Я поваги видно, що вам це цікаво, ви це робите. І особливо очікувань мани небесної немає. Кожен з вас прикладає свої зусилля для того, щоб ми відчували, що спорт потрібен, що ним займається. Естественно, мы знаем, что ребята многие сами себе делают зал, да, сами покупают амуницию, ремонт. И, в общем-то, мы готовы двигаться дальше и ни в коем случае не останавливаться. Это самое главное, и чтобы у нас была поддержка друг друга. В этом ничего нет. Это не вид спорта, это ни к чему не обязывает, это не меняет никаких их правил. И, в общем-то, ни в коем случае я им там никакой не указ. У них там своя организация, они сами себе председатели, они решают сами себе вопросы. Но когда нам нужна коллективно какая-то поддержка, либо помощь, либо решить, либо провести какой-то интересный проект нам все вместе, почему бы нет? Поэтому... Собралась и сделали. Да, поэтому так, есть результаты. Ласка, Аня, очень приятно, что есть очень много людей в Черкасской области, в Черкасах в том числе, единомышленников, которые живут одной идеей. Это идея здорового образа жизни и поддержка детей, а также пропаганда спорта. Без разницы, какого вида спорта. Просто из-за того, что нас много, это взаимопомощь, взаимовыручка. И мы можем делиться знакомствами, контактами, помогать друг другу, если не хватает времени на что-либо, заменять на встречах. И таким образом мы решаем главные, ну, очень важные вопросы, которые в одиночку решить невозможно. На самом деле это так. И дети просто от этого получают большую выручку и помощь. Мы нуждаемся в таких людях. И если есть те, кому интересно просто развитие спорта, и кто хочет нам помочь, мы будем только рады их видеть среди нас. Ну, бачите, навіть маршрутки нас одна одну обганяють, щоб забрати собі пасажирів, а ви намагаєтесь все робити разом, не перехоплюючи нікого. Можемо давати можливість знайти себе, як ми вже неодноразово говорили, що дитина, яка може відвідувати різні секції, вона рано чи пізно знайде те, що їй найцікавіше, і там зупиниться. В даному випадку, якраз коли ви говорите, що дитина може кілька секцій посещати, є такі випадки, коли ти розумієш, що дитина не може в твоєму виді спорту себе знайти, а ти бачиш, що у нього є предрасположенность к другому виду спорта, но из-за того, что мы знаем друг друга, мы можем направить грамотному, хорошему специалисту этого ребенка. И в данном случае ребенок найдет себя в другом виде спорта и скажет потом тебе спасибо за то, что ты дал ему путь на новый вид спорта, то есть, да, и реализовать свои возможности. Итак... То, что нам втекнуло на конкуренцию, то она у нас есть, но что отбывается само на рынках. Там отбывается нормальная, справедливая конкуренция. Что ты краще, иди, працюй, и помогает. Я от себя добавлю, что, в общем-то, живой пример. Вот Евгений Николаевич, он предоставил нам офис. Пожалуйста, собирайтесь. То есть, ну, так что отдельное, в общем-то, спасибо. И мы как-то более сплоченнее. Агентство поддержки предпринимательства у нас. Мы собираемся каждую пятницу, обсуждаем проблематику, приглашаем чиновников, я бы даже не совсем люблю это слово, руководителей органов выполнительной власти, да, потому что действительно есть там патриоты, которые готовы сотрудничать, и обсуждаем ту или иную проблематику. Мы готовим определенные рекомендации на сегодняшний день. Эти рекомендации будем обязательно направлять как в облдержадминистрацию, руководителям профильных департаментов, так же самое и в Киев, профильное министерство. И будем искать возможности, будем носить законодательные изменения в изменении галузи спорта со стороны на самых сучасных моделей развития этой галузи. Еще хочу, кстати, добавить, вот кто ни одно мероприятие наше не пропустил вот, со своей поддержкой, это Институт пожарной безопасности имени героев Чернобыля. Это настолько такие красавцы, это даже не в плане спортсменов, это отзывчивые люди, очень отзывчивые, потому что всегда были и команды, да, и ребята, курсанты, которые помогали, да, подготавливали зал, это ассистенты, это, ну, оркестр, настолько такой замечательный. И некоторые люди даже приходят, ну, не будучи спортсменом, посмотреть, послушать оркестр, живой оркестр, поэтому отдельно вам спасибо.
всегда с таким теплом, гостеприимством. Всегда при бажанні можна знайти, чим допомогти, так, не обов'язково, я ще раз повторюсь, фінансами, тому що всі очікують, от немає грошей, ми нічого не робимо. Я думаю, що це якби для тих людей, які не хочуть чогось робити. Можна просто допомогти з приміщенням, де збиратися навіть для вирішення питань, можна прийти з оркестром і налаштувати всіх на змагання, щоб захотілося змагати, тому дійсно гарну таку справу робити. І ще раз перейдемо до очікувань цього року. Я думаю, що трішки вже про деякі плани ви заговорили, що очікувати найближчим часом, куди можна де піти і подивитися, ще раз порадіти для тих, хто не може сам займатися спортом, а так і є люди, але дуже люблять вболівати за когось. В ближайшее время, конечно же, мы планируем ряд концертов, показательных выступлений под открытым небом. Естественно, это уже весной, когда уже потеплеет. Мы знаем, что будет праздник для детей, да, День детей. И мы как бы, естественно, мы готовимся. Мы знаем, что в прошлом году мы уже начали это делать. То есть мы привозим площадку, стелим. Сегодня мы там в центре выступаем, завтра мы выступаем там в Любаве, послезавтра мы выступаем там перед депутом и так далее. Поэтому на самом-то деле очень много идей, и даже сейчас немножко задумываемся, почему бы не провести мастер-классы в детских домах. Может быть, даже, конечно же, там, сброситься и купить им какие-то там скакалочки, там, мячики, еще что-то. Ну, то есть мы сами себе, в общем, скажем так, режиссер, да, и мы своими руками можем внести определенную лепту, и почему нет? И, конечно, мы сейчас обсуждаем вопрос возможности дневного лагеря. Лагеря вместе с мастер-классом. Может быть, это при парке будет для всех семей. Мы знаем, что клуб «Окинава» проводил семейные соревнования, и он будет летом также проводиться, и мы приглашаем все семьи. Вот, на такое интересное соревнование, состязание между семьями. Это сплочает и, конечно, завлекает всех членов семьи в спорт. И поэтому мы хотим что-то организовать вот такое вот в парке, утренняя зарядка для всей семьи. Почему бы нет? Вот, ведущие, скажем так, у нас выдающиеся инструктора, те, которые есть в нашем городе. Я так думаю, и организаторы выдающиеся, которые также, возможно, захотят подключиться, какие-то еще волонтеры. Почему нет? Я думаю, это все в наших силах. Вы знаете, поэтому в Об'єднаних Еміратських Еміратах створено Міністерство щастя, називається. Тому, да, дуже цікаво. І тому дійсно ми воліємо і хочемо будемо таку країну, яку ми бачимо, і хочемо, щоб життя було зручно для життя, життя було зручно для людей в всьому місті. От. І правильна організація спорту, роботи спорту за сучасними методами, як, наприклад, створення центру, про яке ми сьогодні говорили, в Черкасах допоможе використовувати спорт в Україні як інститут заздоровлення людей. В принципі, така от наша позиція. Дійсно, є проблема, у нас є проблема наразі з залою, тобто ми шукаємо залу, де би займалися різні федерації, є певні проблеми. Але ж я сподіваюся, на ближчому місяці ця проблема буде при підтримці, можливо, облдержадміністрації, представника і пана Маргалієва, вирішено, і нам буде оказана відповідна допомога всьому напрямку. Я думаю, що такою міцною компанією, якою ви працюєте, ви вирішите будь-які проблеми, і все у вас буде саме так, як ви собі сплануєте. Да, я восхищаюсь також вот, і Аня Тарапата, яка, скажімо так, успіває не тільки в сфері спорту, але й по многим різним проєктам. Вот, поэтому каждый, тут, как говорится, специалист в своей сфере, и есть у каждого чему поучиться. Да, если говорить о сфере спорта, то не только тэквондо, конечно, в планах на этот год. Олимпийское тэквондо, конечно же, имеет большие планы в плане календаря именно соревновательного. Да, этим летом мы планируем провести всеукраинский семинар по тренерству, по самообороне, по правилам тэквондо. И хотелось бы, чтобы как можно больше людей было приглашено на такой семинар, потому что приедут все области. Будет очень много спортсменов и тренеров, которые посетят наконец-то Черкасы. Потому что до этого момента еще никто в Черкасах с Украины не приезжал. В плане тэквондо ВТФ именно версии этой. А по поводу социальных проектов есть некоторые наработки. Я и так уже реализовывала проекты по бесплатным тренировкам на Долине Роз. Езжу со своими тренировочками в школу-интернат номер 16, где точно так же, о чем говорила Аза, проводятся бесплатные занятия для детей, которые не имеют возможности где-либо заниматься, но им интересны занятия спорта. Иногда это все периодично. Мы с клубом Grizzly MMA выезжаем и делаем такие занятия совместно.
А также, ну, лето, конечно, будет у нас, я думаю, спортивным, как всегда. Ну да, да. У каждого свой план-календарь. Вот, как бы, Федерация хоркинга – это чемпионат мира, который будет за рубежом, в общем-то. Поэтому у каждого свой план-календарь, будем готовиться. Я так зрозуміла, що чим ближче до нас літній час, тим менше потрібно десь шукати вас по приміщенням, тому що ви все більше будете виходити на вулицю. Вас можна буде зустріти в парках, в скверах, на стадіонах. Погода, да. Так, і таким чином не лише, і не тільки мати можливість приєднатися до вас, а й насолодитися тим мистецтвом, який ви пропагуєте для наших дітей, дорослих, як ми вже з'ясували. Ви знаєте, під час останнього виступу аматори підходили дорослі люди і займалися разом з діточками. Тобто це дуже класно, тобто це сімейний, виходить, підход. Це дуже круто, дійсно. Ну, а як кажуть, разом ми сила, тому давайте будемо разом, давайте будемо сильними, займатися спортом і любити це життя. А коли ми будемо сильними, не будемо хворіти, то будемо розуміти, що життя теж нас любить. Така взаємність дуже буде приємна. Так, спілкуватися з нашими набралися здоров'я від наших гостей і крокуємо далі нашим ефіром. Ну що ж, продовжуємо наш ефір. Говорили вже сьогодні неодноразово про спорт, про гімнастику, наскільки вони корисні і наскільки вони потрібні нам. Але якщо все-таки ви не знайшли ні в одному, не знайшли себе ні в одному видові спорту, так, то я гадаю, що вам, певне, підійде флай-йога. А Володимир нам трішечки детальніше про це розповість, що ж це таке і чи все-таки сподобається це вам. Зараз я стану в якусь позу. Позу. І буду говорити, що це таке. І там десь з-під столу спробую розповісти вам. Отже, якщо ви шукаєте для себе заняття спортом, які б не обмежились одноманітними фізичними навантажами, як я тут зранку пробував 1, 2, 3, 4. 5. То варто звернути вам увагу на такий вид заняття, як флай-йога, про який розпочала розповідати Даринка. Так. Що набирає все більшої популярності серед людей різного віку та статі. До Європи та України цей вид занять надійшов зі Сполучених Штатів Америки. І він полягає в тому, що програма поєднує в собі фізичні вправи, танцювальні елементи та гімнастика. Виконується завдання на спеціальних гамаках, що не може не заінтригувати шукача нових вражень від занять спортом. Отже, про цей вид спорту детальніше ви можете дізнатися із нашого наступного сюжету. Якщо у вас є вдома гамак, лягайте в нього і дивіться наш сюжет. Якщо ви вже спробували себе у різноманітних видах фітнесу, але нічого вас не вразило, тоді флай-йога – це те, що ви шукаєте. Це вид фізичних навантажень унікальний тим, що одночасно поєднує кілька тренувань, а саме звичайну йогу, повітряну гімнастику та акробатику. Саму флай-йогу придумал Кристофер Харрисон, это танцор, хореограф, постановщик. И он заметил, что после своих концертов, после тяжелых выступлений, он лучше восстанавливается в гамаке. У него дома был гамак. И он потом отрабатывал несколько лет эти позы, эти асаны. Вот, и потом продал свое детище, свою программу фитнес-клубам. И теперь мы можем тоже этим пользоваться. Флай-йога – це універсальний засіб від багатьох недуг. І вже з першого заняття можна відчути ефект. А займаючись постійно, ви забудете, що таке стрес. Ваша пам'ять покращиться, імунітет підвищиться, а тіло набуде бажаної форми. Заниматься можно в основном всем, особенно рекомендовано тем, у кого сидячий образ жизни или сидячая работа, потому что в гамаке мы имеем возможность полностью расслабить все отделы позвоночника, особенно пояснично-крестцовый, кто сидит, воротниковую зону расслабить. Рекомендовано тем, у кого кто много стоит или много ходит, потому что также в перевернутых асанах происходит отток крови и лимфы от нижних конечностей. Рекомендовано тем, у кого односторонняя профессия, например, это стоматологи или парикмахеры. Обычно у этих людей одна сторона тела перегружена, а вторая нет. Гамак дает возможность убрать этот дисбаланс. То есть мы можем расслабить сторону, которая более напряжена, и сбалансировать ту, которая расслаблена. Полезно для тех, у кого слабый мышечный корсет, потому что гамак... Упражнение в гамаке очень много есть на баланс,
А в упражнениях на баланс мы укрепляем самые мелкие группы мышц, мелкие мышцы позвоночника. Поэтому мы работаем изнутри, делая сильный мышечный корсет и не даем таким образом развиваться различным заболеваниям позвоночника. Конечно, есть противопоказания. Я перед каждым занятием у каждого человека спрашиваю, провожу небольшой опрос о состоянии здоровья. Якщо ж досвіду подібної фізичної активності ви не маєте, не переймайтеся. Під керівництвом досвідченого тренера все вдасться. З часом ви освоїте усі асани, тобто положення тіла, і зможете суттєво поліпшити здоров'я та загальне самопочуття. Тренувальну я строю по-різному, в залежності від группы, от потребностей клиентов. Так как сейчас весна, все хотят все-таки больше привести себя в форму, вот, то я могу в зависимости от подготовки группы давать больше силовых упражнений. Также я могу давать больше упражнений на растяжку. Все зависит от группы, от ее потребностей. Я уже знаю всех своих клиентов, кому что нужно, чем нужно помочь. Для того, чтобы скорректировать тело, то нужно все-таки лучше посещать силовые кардиотренировки, потому что нужно работать в определенном режиме, в определенном пульсе. На флай-йоге мы больше акцентируем внимание на осознанности, на осознанной проработке мышц. Поэтому изменения будут, но они будут немножко дольше. И флай-йогу рекомендуют использовать как дополнительное занятие к другим. То есть вы можете посещать силовые, кардио и в конце недели там флай-йогу, потому что мышцы приобретают более красивую форму, более вытянутую, когда вы их растягиваете. То есть после силовой нагрузки флай-йога как бы дотачивает силуэт. Это хорошая возможность отдохнуть после силовых тренировок. Вот как Кристофер Харрисон, он заметил, что он лучше восстанавливается в гамаке, чем лежа на диване. Также вот вы можете после каких-то силовых нагрузок спортсменам тоже рекомендуется здесь. Вот. Ну и психологическая разгрузка, вы на себе это ощутили, да, сразу появляется улыбка, вот, снимается стресс, вот, люди приходят уставшие, со своими какими-то проблемами, но стоит им немножко покачаться в гамаке, все, начинается улыбка на лице, и жизнь налаживается. Флай-йога – це те, що переверне ваш світ у прямому та переносному значенні цього слова. Друзі, хочу сказати вам, що відчуття надзвичайні. Вперше спробувала флай-йогу і зрозуміла, що це не лише фізичні навантаження, але й під час вправ релаксуєш, відчуваєш внутрішню гармонію і хочеться літати дійсно. Три, чотири, вправу закінчено. Набралися сили. Так, набралися сили. Я тобі, знаєш, скажу, що говорять, чому не займаються зранку зарядкою. Кожен знаходить свої причини. Одні говорять, немає часу. Інші говорять, там будильник невчасно дзвонить, ми вже сказали, і це теж причина. А дехто говорить, а мені просто немає в чому. Ну, от дівчата б сказали, а в чому я буду робити ту зарядку? Мені потрібен якийсь одяг спеціальний для цього. І тоді вперед до магазину. Піжамі! Піжами до магазину і придбати щось таке зручне, в чому тобі дійсно буде зручно робити ту зарядку. Це по-перше. А по-друге, тому вже з настанням зими потрібно перевести ревізію в своєму гардеробі. Всілякі безформені джинси та светери можуть увігнати вас в депресію. І тому саме час сходити на шопінг. Придбати, по-перше, для ранкової гімнастики щось свіженьке. Ну, а по-друге, те, вдома що в тренді. Це, чекаю, вдома це вдома. Ми ж зараз представляли, Вова Левченко робить це в красивому спортивній залі. Так. Туди потрібно ходити в чомусь
іміджевому. Не кожна дівчина піде, як ти кажеш, в спортівках з розтягнутими колінами, там же ж на неї всі дивляться. Оце 3-4 – це вже потім. А спочатку ж багатьошки ж зустрічають, як говорив класик. Тому варто скласти список обов'язкових покупок, якщо ми йдемо на шопінг, які потім стануть основою такого вашого гардеробу. І не забудьте туди в списочок це записати одяг для походу до тренажерної зали. Отож, що зараз у тренді? Це світшоти. Відміною альтернативою светрів стає стильний світшот з красивим принтом, а також дівчаточка в'язана сукня. У морозні дні справжнім подаруночком для модниці стане елегантна така в'язана сукня. Причому можна обрати ультракоротку модель таку, або ж таку модель, яка нагадує видовжений светр. Так. Мені більше другий варіант подобається. Як говорять, що на сьогодні кожен олень мріє про светр з зображенням людини. Оскільки светри з оленями дуже... Можна посміятися. Це був такий шлі жарт. А продовжуючи цю тему щодо хутряної парки. Верхній одяг, якщо він правильно підібраний, дозволяє розкрити головний секрет неперевершеного паризького шику. Даренько, ти давно була в Парижі? Так. Так. Тоді ця інформація не для тебе. Отже, об'ємні і важкі дублянки і шуби для створення такого легкого вигляду не підходять. Тому варто вибрати хутряну парку. Натуральне хутро зігріє в люті морози, а зовнішній красивий вид парки дозволить її використовувати навіть у спортивному образі, про що ми говорили. Тобто в ній можна бігати в спортзал. Бігати по вулиці, так. Щодо шапки, це теж важлива така річ. Фаворитом сезону стає в'язана шапка з оригінальним помпоном. Яскравий колір або пастельний відтінок – то вже вибирати вам. Але головне, щоб був помпон і светр зеленим. І вперед до спортивної зали. І ти в тренді. Так. Ти знаєш, це все круто, це все класно, ходити до магазинів. Але я гадаю все-таки, що перед тим, як все-таки вирушати в дорогу з таким великим списком, що ж ти сьогодні придбаєш, я гадаю, варто все-таки підкріпитися чимось. Так, щоб вистачило сил на весь цей шопінг. Щоб вистачило сил донести всі ті пакети із трендовим одягом додому. Светр з оленями. Так, вау. Тому давайте снідати разом. Сьогодні ми будемо готувати цікаву страву. Страва надзвичайно проста, надзвичайно дешева, але дуже смачна. Ви сказали, ми будемо готувати оладки, але саме які оладки? Ми будемо готувати оладки з гарбуза. Як завжди, що ми беремо для цих беремо оладок? Беремо для цього гарбуз. Угу. Гарбуз тримо на маленькі тертушечки, на мілкий, щоб були вони дрібні, ніжні і соковиті. І швиденько обсмажувалися. Тримо їх. Крім гарбуза, що ми ще беремо? Яйця, мука, цукор і ванілін, і олійка, на які ми будемо підсмажувати. Ну, класичні такі оладки овочеві. Так, так. Як кажуть, є у нас кабачаники, а це у нас будуть гарбузяники. Гарбузяники. Ну і далі, коли вже у нас натертий гарбуз, зверніть увагу, ось така маса дрібнесенька. Ми додаємо, як зазвичай, яйце, сіль. Яйце. Угу. Підсолюємо. Дрібку солі, ванілін, цукор. Угу. Сіль я приніс. І ложку порошня. Маса повинна бути така середньої густоти, як завжди, так? Так, ставимо сковородку. Зараз поставте, будь ласка, сковородку. Смажимо на олії. Да. Так. Я дивлюсь, сковорідка вже в нас розігрілася. Формуємо, як зазвичай, ложкою. Як біруни, як будь-які оладки. Так, і смажимо. Робимо їх кругленькі, красиві.
Вже підсмажилися латки гарбузові, як ми їх назвали, гарбузяники. І я думаю, що подаємо якийсь такий домашній абсолютно спосіб, да? Подаємо їх сметанкою і варенням. Страва, ви знаєте, от поки смажилася, такий гарний аромат, ну, далеко не всі полюбляють гарбуз, але, власне, в такій страві він абсолютно по-іншому звучить. Тим більше, що пані Ліля додала туди трішки ще й ваніліну. Ну, безперечно, сметаною це з'їсти, ну, просто надзвичайна насолода. Ну, і знову ж таки, питання, якщо це у нас ідуть гарбузові оладки, із ваших настоянок наливочок, що б ви запропонували фірмового? Напевно, спотикач. Спотикач? Ну, а для жінок, я думаю, що можна якусь ливянку або малинівку. Малиновий дзвін. Вишнівку можна. Ну, я думаю, що цю страву ви зможете легко, абсолютно легко в себе вдома приготувати. Ну, і зараз у нас буде ще одна цікава страва. Це не тільки можна приготувати отакі оладки із гарбуза, а Дикий хутір нас знову дивує. Чому? Тому що в Дикому хуторі, от, наприклад, зараз у нас з'явилася в кадрі вже пані Людмила, і вона може нам показати, розказати, як можна приготувати салати з гарбуза. Скажіть, Люда, будь ласка, що ми будемо використовувати для цього салату з гарбуза? Ну, він досить простий. Компоненти? Це в нас іде гарбуз, до нього входить солоний огірочок, ми маринуємо цибульку і помидор, і замастимо олією. Присолили і олійкою помастили, і досить такий простий салат. А з чого ми починаємо приготування? Ну, починаємо якби маринувати цибульку. Я буду маринувати цибульку і натираєте гарбуз. Добре. Я хотів запитати, ми зараз готуємо салатик, якщо ми говоримо про те, що ми прийшли, перше нам принесли салат, які ще страви, ну скажімо так, основні страви ви можете запропонувати із свого меню Дикого хутора? У нас є фірменна страва дичино, яка готується із дикого кабано. Є бараніна в пиві з овочами. А розкажіть трішки, поки ми будемо готувати баранина в пиві, що туди входить? Туди входять, сушиться бараніна в пиві, нам цей. Ага. І додаємо тоді вже, як вона готова, додаємо овочі, туди баклажан, морква, ну, цибуля входить. І подається у красивих таких горщичках. Ну, я так слухаю по набору продуктів, мабуть, це більш така сезонна страва. Баклажани зараз взимку надзвичайно дорогі. Я думаю, що наступного разу ми завітаємо в Дикий хутір і розкажемо вам про те, як приготувати цю баранину тушковану у пиві з овочами. А цибуля в нас вже нарізана. Ми робимо невелику порцію, в принципі, ну, так? Да. Цибуля нарізана, буряк, трошки сахарку. Гарбуз. Сахарку, ми її треба замаринувати. Ми її трошки посипаємо сахарком, трошки солькою і поливаємо уксусом, чуть-чуть. Ну, класична така заправочка для маринаду. І трошки ми її помнемо. Хвилин 5 вона буде готова, так? Треба, щоб замаринувалась, так. Да. Ми її поки відставимо чуть-чуть. І цим часом наріжемо огірок солоний. А тепер у нас залишилися огірки і помідор. Огірки у нас солоні. Солоні огірки з діжечки. І помідор. І нарізаємо їх соломкою. Огірки соломкою, а помідор? І помідор теж соломкою. Ну, більш крупненько, я так розумію, так? Щоб... Ну, щоб не розвалився він у нас геть зовсім. Скільки приблизно ми беремо? Один огірочок, один помідор? Десь пів помідора. Оцього буде достатньо, так? Да. А гарбуз ми нарізали, більше нічого ми з ним не робимо. Ні, ми зараз це все туди змішаємо і полиємо, пересолимо чуть-чуть і заправимо олійкою. І фактично це і фактично все. Салат нам готовий. Ну, доступний набір продуктів, я думаю, що це дуже легко приготувати. І за рахунок того, що у нас такий гарний, красивий гарбуз, ваші гості можуть подумати, що це взагалі-то морква, так? Да, але вже часто, коли спробують, путають. Зрозуміють, що це зовсім не морква. Отже, ми все це змішуємо, так? Да, так, змішуємо у макітру. У макітру? Да. Ну і тепер ми додаємо сюди замариновану цибулю.
вже можемо подавати. Ну, я думаю, така гарна тарілочка. Ну, дивіться, знову ж таки, гарна, чудова страва із гарбуза. Я хочу всім глядачам нашої програми нагадати, що рецептури страв, які ми завжди готуємо в наших програмах, ви можете знайти на сторінках щотижневика «7 днів Черкаси». Ну і щотижня, знову ж таки, створювати якісь для себе нові такі страви, які можуть надихнути, власне, нашими програмами. Ну що ж, поснідали, запили кавою, чаєм чи сочком якимсь смачненьким, все, що вам подобається, і переходимо до якихось корисних справ. Даренко, ти зараз зайнята саме корисними справами, чи то мені так лише здається? А що робити у вихідні дні? Полежати. Я гадаю, що це корисна справа і потрібна справа. Я читаю цікаву книгу. До речі, не скажу тобі яку, тому що... Це все ваші жіночі секрети, я знаю. Так, ну, так. Але... І ти знаєш, що така одна із важливих переваг саме читання книг, це дає тобі якийсь певний позитивний ефект, допомагає також розвинути наше з вами мислення. Ось воно. І при читанні книг ми більше розмірковуємо, щоб зрозуміти ту чи іншу ідею твору. Ось так. Ну, тому книги також нам допомагають. Я розумію, ще говорить про те, що читання книг, воно навіть знижує стрес. Угу. І в сучасному світі позбавлення від стресу – це основна турбота багатьох людей. Ми вживаємо якісь пігулки, які можуть нашкодити організму, а можна просто взяти і почитати гарну книгу. Багатство і ритміка мови має властивість заспокоювати психіку і позбавляти організм від того ж стресу. Особливо допомагає в цьому читання якої-небудь фантастики перед сном. Почитав і думаєш, фантастика. Я навіть знаю, що можна почитати. Права людини в Україні. Почитав перед сном, кажу, фантастика. І спиш. Як убити? Як, так. Не хотілося перед цим це слово казати, ну добре. Так, також читання книг збільшує наш з вами словниковий запас. Коли ви читаєте книги різних жанрів, то стикаєтеся з такими певними словами, які ви не використовуєте в повсякденному житті та в повсякденній мові. Якщо якесь слово вам не знайоме, зовсім не обов'язково шукати його в словнику значення його. Іноді про значення терміну можна зрозуміти за змістом, укладеним саме в реченні. Читання допомагає не тільки у збільшенні словникового запасу, але і підвищує нашу грамотність з вами. Ну, тобто, читаючи книги, ми всі грамотні. Так, і то це, читайте. І це ще не все. А що ти є ще допомагає? Дуже важливі речі, тому що воно читання захищає від хвороби Альцгеймера. Mm-hmm. За даними останніх досліджень, читання дійсно захищає від захворювання мозку. Тому що коли ви читаєте, активність мозку збільшується, що позитивно позначається на його стані. Я однозначно буду здоровою. Я люблю читати книги. Я за тебе спокійний, Дар'я. А ще однією такою прекрасною ознакою є те, що читання робить нас більш творчими людьми. Креативні люди можуть генерувати відразу декілька відмінних ідей. Звідки їх взяти? Книг, шановні. Так. Читаючи певний твір, ви можете перечитувати звідти масу ідей, які згодом ви можете також втілити у життя своє або своїх друзів. А щоб вам, шановні, цікавіше та в задоволення було читати ваші ж книги, ми з Володимиром пропонуємо вам переглянути наш наступний сюжет, де ви власноруч можете зробити чудову закладку до своєї книги. І ми теж, до речі, зробимо, так? Так, ми також її зробимо. І вам пропонуємо вже взятися до цієї роботи. А як же ж це можна зробити, пропонуємо вам переглянути далі з наступного сюжету. Отже, щосуботи на ваших екранах наша новенька рубричка, в якій ми намагаємося і самі з Даренкою спробувати щось робити своїми руками, і вам запропонувати навчитися робити елементарні речі, які будуть і корисні для вашої домівки, і може комусь стануть гарним подарунком. Так,
і знову в нашій студії Ольга Курська, майстриня. І що ж цього разу вона нам запропонує? Зараз і дізнаємось. Це таємниця? Крутить. Що? Сьогодні ми зробимо з вами дуже корисні речі – це закладки для книжок. Я знаю, що всі ми читаємо, тому що література так підвищує наш інтелектуальний рівень. І дитячі книжки дітки читають, і дорослі. І цікаву закладку мати досить таки приємно. І от сьогодні ми зробимо такі цікаві закладочки. Так, що для цього потрібно? Для цього нам знову потрібні ті самі матеріали, які ми використовували на минулому тижні. Ну і давайте ще раз нагадаємо. Це фетр або будь-яка тканина, яка вам подобається, але ви витратите більше часу на обробку країв. Так. Це ниточки, це гарячий пістолет, якщо він є, якщо нема, в даному майстер-класі можна все зшивати. Тут пістолет не має такої якоїсь важливої ролі. Значить, це голочки, заготовочки з картону, ну і якщо хтось хоче, стрічечки для прикрашання всього цього. Все, так. Ну, тоді ще ось така резиночка, тому що наша гарна була закладочка, потрібна резиночка. Ну і переходячи до закладки, ще раз хочу нагадати про те, що завжди, я пам'ятаю, з мого дитинства бібліотекарі всі просили, не загинайте листочки в книжках, не псуйте їх. Для цього є закладочки. Всі запитують, що ж таке закладочки? Ми ось сьогодні зараз вам відкриємо очі. Вона сьогодні буде сьогодні дуже гарна. Велике різноманіття, але якщо ви зробите її власними руками, вам просто хотітиметься щось почитати. Щоб... І читати. Так, так, закладка буде неймовірно гарна. Я впевнена, лише заради того, щоб перегляну знову закладочку, всі будуть хотіти, особливо дітки, повернутися до книжки. У мене є кілька кольорів. Ну, я пропоную для фонового кольору взяти якийсь світленький, або жовтенький, або блакитний. Угу. Тобто ми будемо кілька використовувати, блакитний. Так? Блакитний. Блакитний. Так, ми будемо тут робити різнокольорові. Значить, якщо блакитний, Даша тоді бере, вона вже знає, як це робиться. Вона і вже не боїться ножиць. Вона не боїться, вона прикладає, обводить, і нам потрібно два таких кола. Ага, все зрозуміло. Так. Ось тобі олівчик. Угу. Якщо ти будеш так, який у нас наступний? Ну, давайте, як у нас буде патріотично, гарний такий. Жовто-блакитна. Жовто-блакитна, так. Тваринка. Це я розкрию секрет, це буде тваринка, але ви потім мені скажете. Взагалі цікаво, тому що більше звикли, що закладочка це таке щось, просто така полосочка, буде дуже яка непроста. Закладається. Взагалі зараз... не полосочка і дуже непроста. Вам я довіряю обвести ось ці. Нам потрібно таких елементи два. Два такі хочу показати, що це теж схоже на пелюсточок такий. Так, я зараз розкажу, як його зробити після того, як Даша виріже коло, яке їй дало. Ну, тут дала. Теж треба або мати якісь математичні знання, щоб правильно всі розрахувати. У мене лежить вдома циркуль з школи, який в мене ще досі залишився. Він мені допоміг. Тому я думаю, у кожного є вдома циркуль або принаймні чашку, яку можна перевернути, обвести. Ну, це коло. А щодо цього такого от зараз я розкажу, як теж його зробити. Секрет так розкрити, так, щоб... Не секрет, абсолютно, дуже легко робиться. Так, шукаю я ножиці. Так, ножиць у нас достатньо. Ось, дивіться, є в нас це коло. Так. Ми його зробили. Діаметр, ну, десь 10 сантиметрів, не суть важно. Ми беремо, вирізаємо, насправді, два таких кола. І потім, приблизно, на око, частинку з цього кола ось так відрізаємо. Тобто, це було два кола, з якого ми вирізали ось таку частинку. І тоді вони, відповідно, дуже однакові. Так, ось одне коло є. Давайте буду вирізати друге. Да. Я працюю з полісточками жовтого кольору. А я тоді зроблю, ось у нас ще є таке невеличке сердечко, також з картону. Аналогічно, на оцьому колі, яке в мене було друге, я приклала, намалювала пів сердечко, склала навпіл і вийшло симетричне, гарне сердечко. І я зроблю його, це сердечко, мабуть, червоним. Також швиденько вирізаємо. Я хочу сказати, знову ж таки, для батьків, які зараз цікавляться з подібними роботами, що вона, думаю, дитину привчить ще й до якоїсь організованості, трішки до порядку, тому що потрібно після того, як все це поробив, ще після себе й прибрати. А як ми бачимо, реквізиту дуже багато різноманітного. Насправді такі вправи розвивають мілку моторику у діточок і відповідно на кінчиках пальців є дуже багато рецепторів, які там розвивають в головному мозку. Тобто будемо говорити, що це ще корисно для здоров'я. Надзвичайно. Для дітей це взагалі, це все, що дрібне робиться пальчиками, це дуже корисно. Тому так.
приєднуйтесь до нас, я зроблю їх такі. Так, тепер, Даша, можу тобі довірити, нам ще потрібно вирізати кілька деталей. Це у нас, ось це повинно бути біленьким. Так. Все дрібніше і дрібніше. Так, да, маленькі ножнички. Ти навчиш сильніше. Так. І одна така, дві? Одна. Ага, одна. І ще нам потрібно взагалі манюпусенькі деталі, я їх отак от покладу на долоні, щоб було видно. В кінці ви зрозумієте, для чого. Угу. Це дуже малесенькі такі детальки, їх також треба зробити ось цих дві, цю одну і цих дві. Ось ці, мабуть, самі маленькі я виріжу, це як, я довірю вам. Наскільки це... Можна трошки більше, якщо воно розумієте, трошечки... як його утримувати в руках. Якого кольору в мене має бути? Якого захочете. От цю, яку захочете. А ага. Мої детальки повинні бути... Ну, тобто, якщо це буде теж блакитно, піде, так? Ні, блакитно на блакитному не може, бо це в нас фон. Тоді жовтого, да. Бо я вже його почав різати. Чи зеленого можна? От або жовтого, крім блакитного, будь-якого. Зеленого кольору. Можна? Тут бачу, що невеличкі можна. Шматочки зеленого є. Можна. Щоб не псувати багато фетру цього, так? Бо хоч і говорять, що він не дуже дорогий, але ж... Все одно потрібно економити. Так, так, так. От згодиться на щось інше. Може, такі дрібненькі деталі, ще раз наголосимо, що, щоб дитина не дуже нервувалася, що в неї не все виходить, краще це робити з дорослими, так? А я думаю, що простіше, просто можна спрощувати. Діти. Так, ось така деталь. Те, що складніше. Так, одна. Да, одна є. Далі вона така... що? Фігурка. Так, далі що? Зараз я вирізаю з такого оранжеву. Можна зробити такі манюпусінькі. Я зроблю таке, що схоже так, з чорного. Трикутничок якийсь. Я думаю, вже можна здогадатися, що це буде. Очки. Ну, десь ніс перечнемо про тваринку. Ось, щоб тваринку. Не загубилось. Як оце все влаштувати? Чи на що складати, щоб ці деталі не загубилися під час роботи? У нас тут трошки просто стіл уже завалений. Взагалі для роботи потрібно організувати своє робочий місце, простір. Так? В одному місці робити, в іншому вже компонувати. Складати, все. Так. І десь у нас тут лишав, мабуть, загубився. Нам ще потрібно червоний трикутничок невеличкий. Я просто пам'ятаю, що нам потрібно, але можна на око вирізати. Не обов'язково для кожної дрібної деталі робити картонну заготовку. Угу. Тобто, якщо ми приблизно знаємо, як воно має виглядати, так, можна... Так, для першого разу, можливо, і варто зробити, або якщо дитині показуєш. А якщо вже не перший раз робиш, то... І вийшла ціла купа деталей. І зараз ми це все складемо побачимо. Два кола. Так. Два жовтих пелюсточка, два одне кола. Сердечко червоне, так. Біле, трикутничок червоний, трикутничок зелений і помаранчеві такі, плямочки. Такі плямочки. І ще щось Даринка мудрує. І Даринка, можна не обов'язково прям ідеально круг, можна зробити такі маніпусні. А, ось у нас вже є. Один є. Чорний. Так, і зараз я вам покажу, хто ж у нас вийде. Я прикладаю далі, все. Далі це такий як фокус відбувається. Так, фокус поєднання відбувається. Поєднання всіх деталей, які ми спробували зробити, в одне ціле. І оце тут підійде пістолет, так? Все це діло потрібно приклеїти. Можна все це пришивати, тому що в оригіналі це все пришито, але ми сьогодні не витрачатимемо на це час. Дивіться, хто це в нас такий цікавий вийшов. На кого схоже? На сову. Правильно! Ура! Тобі в клуб що деколи потрібно. Ей, Даша, беру до себе. Даша буде також вчитися ще далі малювати, працювати ручками. Все ми навчимо. Так. Я буду робити вироби, ти будеш вгадувати, що я зробив. Бо в тебе це виходить. Так, в принципі, для того, щоб зрозуміти, ну, зараз наше завдання – це все прикріпити. Ми його приклеїмо, це наша зворотня сторона. Цей кружочок для того, щоб у нас закладка була жорстка, ми також вставляємо сюди. Єдине, що, якби ми це, мабуть, пришивали, ми обережніше це все зробили і краєчка б не виглядала. А за рахунок того, що ми будемо склеювати, я зараз трошки зменшу діаметр цього кола, щоб наша закладка була жорстка і для того, щоб не виглядав наш картончик. Зайвого, щоб не було. Так, зайвого. Ну і хочу ще раз наголосити, тому що якщо ви пришиваєте це, то цей шов з нитки теж може бути різноманітний декоративний, так, і ще більше краси додасть. Можна прикрашати, ось у мене тут десь теоретично. Ми вже говорили, що бісером можна, так? Бантик, ось я навіть його знайшла. Ага. Взагалі в оригіналі такі дві потрібно робити закладочки. Одна буде хлопчиком, інша дівчинка. Дівчинці отут чи чіпляємо бантик, а хлопчику робимо якийсь капелюшок або краватку. Ось так. Тобто можна робити тільки такі закладочки для хлопчиків і для дівчаток, і буде для сестрички, для братика. Так.
Так. Або, можливо, для підручника, який в школу, і для підручника, який вдома читає художня література. Так, так. Можна робити для різних книжок, для дитини, навіть зробити цілий набор різнокольорових закладок. Я думаю, це буде дуже оригінально, і всі будуть в школі заздрити таким чудовим закладкам. Для математики, української мови, читанка. Скільки всього можна зробити? Так, ми зараз наносимо наш клей по контуру. Він у нас надзвичайно швидко сохне. І нагадуємо, що потрібно з клеєм працювати обережно. Дуже обережно. І швидко, щоб... Ну, щоб нічого, по-перше, не зіпсувати якісь речі власні. І, по-друге, що він гарячий, тому теж обережно з ним. Але я думаю, що ті, хто працюють з клеєм, займаються такими роботами, то вони знають, як з ним працювати і розуміються на цій справі. Ми нагадуємо, що робимо сьогодні закладочку для книги у вигляді сови. Вона виходить дуже оригінальна, принаймні в магазинах таке не продається. Якщо ви освоїли цю роботу, то вже ви будете відрізнятися серед цих інших. Я думаю, це дуже, якщо наборчиком зробить, а ми це потім все приберемо, дуже класний також буде подарунок для діток. Так. Цікаво. Ну, знову ж таки, якщо в сім'ї багато дітей, можна зробити різноманітними, по-перше, хлопчик і дівчатка, по-інше, різного кольору їх зробити, щоб ніхто не плутав і не сварився, де чия сова, так? І не даремно кажуть, що найцінніший подарунок – той, який створений власними руками. І гарячим пістолетом. Так. І я ще думаю, що у тих, кого дітки на вихідних вдома, не біжать десь до бабусь, не спішать, і от батькам треба їх чимось зайняти, ось так от можна спокійно сісти. І спробувати. Да, для старших дітей пошити це все саме, повивчати ці всі шви. Я знаю, на трудовому навчанні, можливо, це не так цікаво, коли це вдома, з батьками, це досить буде цікаво. Зайві оці всі ниточки ми зараз приберемо, тому що вони... Ну і знову ж таки, ось ми оченята зробили теж фетрові, але можна було зробити з якихось бусинок. Так, так, і теж було... звісно, все це можна по-своєму, так що фантазуйте, вигадуйте. І зараз... не лінуйтеся. Так, так, так. І робіть приємне і собі, і тим, кому ви це подаруєте. Так, і дуже обережно з гарячим пістолетом, я вам трошки вже... Відчула на собі. Відчула його небезпечність. Так, Даша, я все контролюю, не хвилюйся. Я потім все пообрізаю і я чіпляю ось так. От вже, щоб вже впевнені були, що це ми дівчинку зробили. Так, щоб ніхто не сумнівався, що це в нас дівчинка сова. Так. Так, є. І вчасно зараз... пістолет вимикаємо з розеточки. Так, одразу, це теж не забувайте, одразу щоб вимикаємо. Він не наробив зайвої шкоди. А, тому що клей постійно плавиться, так, якщо він буде ввімкнутий в розеточку. Принаймні, буде працювати. Буде працювати, так. Да, і він зробить якусь шкоду. Нам цього не потрібно. Нам потрібна просто красива сова, яка буде закладочкою для вашої улюбленої книжечки. І задоволення від своєї роботи. Так, і дивимося, саме головне, як ця закладочка буде триматися. Десь у нас тут є ось така чарівна резиночка. І моя книжка, яку я зараз читаю. Так. У мене тут негарна закладка, можна навіть на неї не дивитися. Вона тут така. Заховайте всі негарні закладки свої. Дивіться, ми відміряємо приблизно, скільки нам потрібно. Тобто довжину вашої книжки. Так, да, десь ось так приблизно нам треба відрізати ось тут. Так, і тепер закладаємо сюди, у нас, думаю, пістолет ще гарячий. Що знову можна... ж таки приклеїмо, так? Ну, так. Да, всередину. Всередину. Так, я розумію, всередину заводимо. Між слоями раз, завели. І за цієї сторони. Так, схоже на резиночку для волосся, тільки таку. Да, ця резина для гарного волосся. Для гарного пучка волосся. Ось так от. Всі оці такі якісь наші не дуже гарні краї, якщо у нас просто сьогодні трошки час обмежений, у кого не обмежений час, аналогічно все попідрізати, попідрівнювати. Ну, як, знову ж таки, якщо є час, то можна все це обшити гарненько. Коли це все обшити гарненько, це буде ще естетичніше виглядати. І міцніше буде триматися. Так, так, тому що клей, насправді, це він, в принципі, досить тримає гарно, але на всяк випадок можна. І ось дивіться, яка в нас вийшла чудова закладочка. Так, дуже ось така сова з резиночкою, дівчинка. Так, поки ніхто не бачить, я свою негарну закладку прибираю. Так, ховаємо все негарне, дістаємо гарне. Оп, не було її негарною. І як тепер працює ця закладочка? Ой, дивіться, ну хіба не краса? Ось так, можна я ще раз демонструю. Краса. Ще раз демонструю, тобто ось вона на резиночці.
одягається на потрібну вам сторіночку, де вам потрібно запам'ятати, що ви зупинилися. І ця сова буде чекати вас. А вона, ви знаєте, що так, прокинете, відкриєте книжечку, а тут і вона. Ось така цікава річ. Так, я думаю, що щодо оригінальності, то немає ніяких і слів, тому що дійсно така цікава річ, вона буде радувати око і нагадувати про те, що книжку пора дочитувати, міняти місце для нашої сови. Дякуємо вам, Олю, за такий майстер-клас. Знову нагадую глядачам, що сьогодні в студії була Ольга Курська. А ми зустрічаємося з вами щосуботи, так, і працюємо в нашому майстер-класі. Тому готуйте все, що у вас є вдома. Все будемо різати, клеїти, шити і робити цікаві речі. Ну і ось ми знову з Даринкою на гостєвих диванчиках. Це говорить про те, що у нас знову зустріч з гостями. Зазвичай ми здебільшого зустрічаємося зі старими добрими друзями. А Черкаси таке маленьке місто, що тут ворогів зустріти важко. В основному всі люди, з якими ти товаришуєш, поважаєш і очікуєш, коли ж вони до тебе знову завітають. Я дочекався. Так, а я познайомлю наших глядачів з нашими гостями. Можливо, хто знає, тому нагадаю, а хто не знає, знайомлю. Людмила Северенчук, віце-президент Черкаської міської громадської організації «Ліга культури», також є начальником служби у справах дітей Черкаської райдержадміністрації. Також Вікторія Полипенко, член Черкаської міської громадської організації «Ліга культури» та також є художником. Наталія Муллер, віце-президент Черкаської міської громадської організації «Ліга культури», також є художником. Та Лариса Ногаєва, член Черкаської міської громадської організації «Ліга культури», лікар. Доброго ранку вам. В повному складі зібралися у нас художники, лікарі. Держслужбовці. Я думаю, що кожна людина в будь-якому випадку на будь-якій роботі має бути трішки творчою. Без творчості, мені здається, просто кроків ніяких немає. Навіть дивишся нашу Верховну Раду, вони теж з творчістю підходять до кожного завдання, яке вони виконують. І це теж подобається, що люди мислять, вони мають мислити. І ось саме кожної нашої зустрічі ми з вами говоримо про те, що людина повинна працювати над собою. В будь-якому випадку творча вона людина, чи вона виконує якісь технічні завдання. Не можна просто вважати, що те, що в тебе є, цього достатньо і можна з цим прожити вже все подальше життя. Потрібно постійно розвиватися, вдосконалюватися, читати правильні книги, які ось зараз знаходяться в нашій студії. Тому трішки зараз про сьогодення Ліги культури, чим вона живе, чим вона допомагає людям, а про те, що вона допомагає, ми впевнені. Дякуємо вам за те, що запросили, за те, що підтримуєте нас завжди, ось за ту таку тривалу вже дружбу із нашою громадською організацією. Я нагадаю, що Ліга культури працює вже понад 18 років, здійснює діяльність у таку культурно-освітню, реалізує програму «Культура взаємин». Велика кількість заходів проводиться по таким напрямкам. Це і науково-методична робота для педагогічних працівників, це виховні заходи для учнів, для студентів, для дошкільнят. Організовуються літературні вечори, музичні вечори, організовуються виставки картин для як освітнього середовища, для представників, для учнів, для нашого підростаючого покоління, так і для взагалі в цілому громадськості. Ці всі заходи проводяться на безоплатній основі. І з ким ми працювали, знають, що ми активно долучаємося до цієї роботи і долучаємо тих, хто бажає. Ось ми сьогодні вже як представили люди різних професій, і художник, і державна служба, і лікар, але от саме в громадській організації отак і поєднуються люди різного віку, різних професій, але всіх нас об'єднує одна така єдина ідея – це ідея самопізнання і самовдосконалення. І ну, кожна людина в якийсь момент задумується, для чого я живу, чого досяг, правда? І що мені далі, куди рухатися, чи чогось я хочу, чи продовжувати займатися тим, чим займаюся, чи щось нового хочу. Ну, власне, це і є вже ось таким початком свідомої самопізнавальної діяльності. Починається пошук вчителя, починається пошук літератури відповідної, пошук однодумців.
Ми для себе ось обрали таку науково обґрунтовану педагогічну систему самопізнання. І ця система самопізнання розроблена, вже неодноразово тут розповідала нам філософ, громадський діяч, такий основоположник цієї системи, лікар за фахом Емма Анатоліївна Піньковська, сьогодні ось її книги. І також в наукових колах підтримав і займається цією проблематикою. Це Микола Борисович Євтух, академік Національної академії педагогічних наук України, і Тетяна Вікторівна Черкашина, доктор педагогічних наук, професор кафедри педагогіки освітнього менеджменту Інституту післядипломної освіти Черкаського обласного. Величезна така вже є доробок науково-методичної літератури. Сьогодні теж вона представлена, і ми вже розповідали про книги, про ось у мене в руках педагогічна система самопізнання особистісно-професійного самовдосконалення Микола Євтух, Тетяна Черкашина. Всі ці книги, книги Емми Анатоліївни Піньковської, науково-методичні посібники, підручники, всі допомагають зрозуміти самого себе, допомагають дослідити, з чого ми там всередині складаємося, що то воно таке, що ми називаємо душею, що ми називаємо нашим духовним, душевним станом. Ну, зокрема, це наші бажання, це наша пам'ять, це наші емоції, це наші думки, які визначають все наше життя. Ось про це ці книги, і всі бажаючі розібратися з самим собою, що потрібно робити, щоб підвищити якість свого життя, можуть знайти відповіді ось на ці питання для себе. Останнє взяти вам книгу. І ніби подивитися в дзеркало, щоб розібратися, хто є. Розібратися, так. Далі, якщо хочеш далі просуватися і серйозніше займатися, досягати якихось успіхів, необхідно займатися цим системно. І ці книги допомагають в цьому. Система ця педагогічна самопізнання і особистісно-професійного самовдосконалення допомагає, вона має ось такі практичні результати. І ось сьогодні ми хотіли саме про них розказати. Якщо я про себе говорила, то хочу сказати, що ця система надихнула, по-перше, і громадська діяльність, діяльність Ліги культури, надихнули мене на наукову роботу. Я займаюся темою культура родинних взаємин, в силу своєї професії, служби у справах дітей. Мені дуже допомагає ця система самопізнання, допомагає як для особистісного розвитку, допомагає зрозуміти ті проблеми, з якими доводиться стикатися, і допомагає вибудовувати стосунки із дітками, із батьками. Часто це проблемні ситуації, проблемні сім'ї. І от надзвичайно це, я не знаю, якби я працювала, якби от в мене не було цих знань, які ми черпаємо от саме із цієї системи самопізнання. Допомагає в повсякденному житті ця система самопізнання, тому що ну, якась конфліктна ситуація, якась образа. І вже ми знаємо, як працювати з цим, як побудувати індивідуальну програму для себе, щоб проявилася сьогодні. Ось, наприклад, в мене марнославство. Запишалася я сьогодні собою, десь так поякала, сіла, подумала, ой, соромно стало. І я відкриваю таблицю Леонардо діагностичну, ми вже неодноразово говорили про неї, показували її. І шукаю, яке там в мене виявилася моя якість. Знаходжу, що марнославство. Дивлюся, куди це горделивість. Знаю, що це не дуже приємно оточуючим людям зі мною сьогодні було, коли я проявила цю якість. І починаю думати, яку б я, як би я хотіла вчинити от в такій подібній ситуації, щоб мені не було соромно за себе, щоб людям не було важко поряд зі мною. Знаю, що марнославство, горделивість дуже шкодить мені самій, тому що така людина сідає, пишається собою, чи на постаменті, чекає, що їй будуть аплодувати, що ж якісь будуть казати, яка ти молодець, а ніхто не аплодує, люди допомагають об'єктивувати мою самооцінку, яку я собі завишила на цей момент. І тому я далі не зможу просуватися так з цього стану. І ось така ця таблиця мені допомагає зрозуміти, де я в даний момент опинилася, чому ж мені так некомфортно, чи людям разом зі мною було некомфортно, і що мені робити, щоб виправити оці неповноцінні, все по своїм місцям, неповноцінні якості. Так. Давайте надамо слово ще пані Ларисі, будь ласка, теж
про сьогодення ваше саме в Лізі культури, що відбувається, чим займаєтесь? Ну, я займаюся також діяльністю в пологовому будинку. В пологовому будинку, першому нашому, і проводжу бесіди з вагітними жінками на тему самопізнання і на тему саме цієї книги «Духовне материнство». Тобто я презентую, проводжу презентації, проводжу бесіди з ними, і ми з ними спілкуємося на цю тему. І це тема, як виявляється, досить цікава. Ми вже працюємо 5-й рік уже в пологовому будинку, і тема досить цікава для жінок, іноді для них це відкриття є, і особливо, коли ми працювали ще з парами, то це було, ну, дуже було приємно бачити такі очі батьків, які, ну, яким це дуже цікаво, вони не відводячи очей, просто слухають про це і дійсно цікаво. І вже були і відгуки також про цю книжку, хто прочитав, і вже люди, які мають дітей, які сподіваються ще на дитину, то всім книжка подобається. І всі говорять, що вона написана легко дуже. І, ну, як сказала лікар-акушер-гінеколог одна, то, ну, глибше написати вже не можна. Тобто ця книжка цікава, вона цікава всім. І тим, хто вже народив, хто планує, тим, у кого вже є вже внуки, правнуки. І вже бабусі кажуть, що якби в мене була така книжка тоді, коли я народжувала, то все було б зовсім по-іншому. Тобто вона актуальна для всіх. І вона дійсно має таку, ну, силу, як сказала одна моя пацієнтка, вона перевернула мій світогляд, і тепер я знаю, що я буду робити, я буду жити по-новому. Тобто книжка дійсно має такий... Книга для свідомих батьків. Так. Тобто це для досвідчення, для, саме для батьків, от школи відповідального батьківства, де ми ведемо бесіди. Тобто це книжка. І ми працюємо. Також проводимо дослідження, зараз проводиться дослідження, анкета норми культурного фону ми проводимо серед майбутніх батьків. І також дивимося, як зараз, ну, який рівень культурного фону наших майбутніх матерів і батьків. Тобто це цікава також вимальовується картина. Тобто, ну, дуже цікава робота, з якої, ну, і для себе є що безумовно почерпнути, і для людей, які слухають, ця тема цікава. Тобто... Пані Наталя, до вас переходимо. Да, хочу сказати, що, звісно, і в роддом, коли ходимо і проводяться бесіди, це все замечательно. Людмила сказала, що ми ходимо точно так же з лекціями, з бесідами в вищі учебні заведення і в школи. И кроме того, что мы там проводим лекции, диспуты и развешиваем картины художников известных, Виктория у нас как раз является гидом, экскурсоводом, она рассказывает о картинах. Еще также мы стараемся рассказать всем детям, что в человеке накапливается очень много отрицательных энергий. А энергия обиды, непрощения, энергия злости – это как раз то, что у нас собирается и откладывается разными камушками в разных наших организмах. И вот они-то как раз и разрушают наш организм. И хотела сказать, что Виктория, несмотря на то, что у нее очень затруднено все движение и походы в школу, она самоотверженно ходит в школу, поднимается на все ступеньки, у нее не работают колени, но тем не менее у нас иногда получается, что и 3-4 урока надо отстоять в каждой школе, провести диспут, рассказать детям что-то, потом рассказать о выставке картин. И Виктория, несмотря на свою болезнь, старается продвигаться не только сама в духовном, в душевном плане, в эмоциональном, но она точно так же помогает и детям, и помогает родителям. Не всегда педагоги в школах могут что-то уделить особое внимание, потому что они все так загружены этой программой учебной. И когда же им рассказывать о душе ребенку и что сейчас самое главное? А Виктория вот продолжает ходить и продолжает рассказывать идею нашего самопознания и нашего самосовершенствования в школе. Большое спасибо. Тобто тут про що це говорить? Що самопізнавальна діяльність дає ось такий поштовх, дає, надихає на те, щоб не скласти навіть у найскладніших ситуаціях життєвих. Вони у всіх нас є, так, якісь проблемні ситуації. І ось, не дивлячись на хворобу, людина може все-таки не тільки там собі раду давати, от як наскільки може, а ще і допомагати комусь, і навіть творити. Так якось Віка малює картини сьогодні, вони теж є в студії. Я думаю, що найкраще
краще вона розповість. Кілька слів, будь ласка, так, про свої роботи, про творчість. Ну, я взагалі все-таки хотіла зробити акцент і подяку системі самопізнання, тому що ця система, вона повністю поміняла мій світогляд. І я прийшла в Лігу культури і попала на семінар Еми Анатоліївни Піньковської саме для того, щоб мене вилікували. Ну, як людина, яка хворіє, вона шукає якісь способи, щоб її вилікували. Але тут я дізналася, що все в людині, все залежить від самої людини. І що сама людина повинна поміняти спочатку своє мислення, поміняти себе і постійно працювати над собою для того, щоб змінювати себе зсередини, тобто не зовнішню сторону, а зсередини. І спочатку, так як я сказала, що я думала, що мене будуть лікувати, але зрозуміло, що це була, що я дізналася, що треба самій працювати і самій над собою. І тільки я, і ніхто другий не зможе мене вилікувати. І цим я займаюся вже понад 10 років. І дякуючи цій системі, взагалі, я зараз намагаюся, перевести мислення хворої людини, перевести, яка, наприклад, я ж розумію, що було до того, як я почала читати ці книги до зустрічі з Емою Анатоліївною Піньковською. Хворою – це коли мені дає. Зроби мені, мені коли... всі повинні, тому що я ось така всі... хвора, так, тому так, що так. Ось ви мені піднесіть, ви зробіть за мене. Так, так, і це треба було все поміняти. І стати самостійною. І стати самостійною. От, дійсно, що ти повинен, навіть в такій ситуації, коли тобі там важко, подумати, як найменше можна когось обтяжувати собою. І це, мабуть, моя задача на даний момент. Звичайно, що мені дуже допомагають, мені хочеться йти в школу і говорити про те, що ми вже пізнали, і нести діткам цей чудовий світ краси. Ми проводимо виставки картин, у нас є декілька експозицій, це картини Рерихів, Святослава і Миколи Реріха, імпресіоністи французькі, також епоха Відродження. І ми розповідаємо діткам про художників із різних епох, і звичайно, що ти сам надихаєшся цією красою, це тебе підносить, це також дає наснагу творити. І що цікаво, що коли я почала займатися самопізнанням, у мене відкрилися здібності до малювання, тобто їх не було, цих здібностей. Взагалі, це вже було, як мені вже десь 37 років відкрилися ці здібності. І, звичайно, що мене Наталія Муллер, наша художниця, надихала, направляла. От. І я, в принципі, першу картину в художню школу пішла трошечки, декілька уроків взяла, щоб зрозуміти взагалі, що таке малювання, що таке писати, як писати, які закони є, звичайно. От. А потім сама перша моя картина маслом, вона була, я просто пішла, купила весь набор, той, що потрібен для цього, і написала цю картину. Тобто, і зараз також вдосконалюю свої здібності. Неодноразово з Даринкою розповідала в нашій програмі, що талант в собі відкрити ніколи не пізно. Це не значить, якщо ти з дитинства був звичайною людиною, так, то не значить, що це залишиться назавжди. Просто потрібно захотіти, одного разу купити все, що потрібно для малювання, сісти і зробити. На жаль, у нас дуже мало часу. Пані Людмила, будь ласка, ще кілька слів на завершення. Дуже хотілося звернутися до небайдужих людей. Зараз Вікторія ось так от бореться зі своїм захворюванням. З'явилася така можливість протезування. Є нові зараз технології. Необхідно це коштовне дуже лікування. І ми звертаємося до черкащан, до глядачів, хто може допомогти. Ось Вікторії саме от надати таку посильну допомогу. Є залишимо в студії номер карточки і от такими зусиллями, може, з миром опиниться, допоможемо людині, яка намагається стати самодостатньою, не дивлячись на дійсно складну таку хворобу. Ми бачимо, що це активна, бадьора, радісна людина, але ми знаємо просто, що яка праця за цим стоїть. Тому дякуємо вам за підтримку, звертаємося до всіх небайдужих за допомогою. Ми хочемо вам подякувати за добру справу, яку робите, подякувати пані Вікторії за
ту силу, за ту мужність, яку ви показуєте як приклад для всіх інших людей, тому що, вже як сьогодні сказала пані Людмила, проблем у кожного є достатньо. І одна справа – скласти крила і відчувати, що життя закінчилось, а інша, навпаки, робити так, як ви, доносити до людей радість, не дивлячись на свої проблеми, тому дай Бог вам сили. І я думаю, що знайдуться люди, які теж відгукнуться і допоможуть вам для того, щоб ви якомога довше дарували радість від життя. Тому що найголовніше для нас – це жити, насолоджуватися цим життям, бути щасливим. Чого і вам бажаємо. Взаємно. Дякую. Дякуємо. Ну, а ми з Даренькою крокуємо далі на наше більш робоче місце і продовжимо нашу сьогоднішню програму. Ви дивитесь програму «Доброго ранку, Черкащина». Сьогодні субота, ми з Даренькою майже відпочиваємо. Доброго ранку! Так, говоримо про такі легкі речі. Зокрема, говорили сьогодні про користь читання. Саме в вихідні є така можливість. Ну і щодо книг, також поспілкувалися з нашими гостями, які теж розповідали про те, що книга так, має велике значення у житті людини. Вона і виховує, перевиховує, і робить якісь позитивні речі. І ти знаєш, люди, читаючи певні книги, відкривають для себе якийсь новий світ і відкривають себе з іншої сторони. А для того, щоб знати, де себе відкривати, ми робили сьогодні закладки. Себе? Так, в нашому майстер-класі, тому теж ось така цікава річ на вихідних, чим можна вдома зайнятися, щось зробити власними руками, і буде це гарний подарунок. Речі, як книга, так і закладка. До неї. Що те є дуже гарним подарунком. Даренька, ти сьогодні так гарно виглядаєш, тобі така зачіска, тобі такі вії, такі брови, тобі такі очі. Дякую, Володимире, але... Така якась неповторна. До чого це ти? Ну, намагаюся якісь компліменти тобі зробити. Тобі приємно чи не приємно? Звісно, звісно мені якщо приємно. Якщо ні, то я забираю всі слова. Що мені вже потрібно зробити? Нічого, оголосити чим тему я заслужила сьогодні, тему сьогоднішньої розмови оголосити. Добре. Отож, дійсно, сьогодні така цікава тема буде в нас сьогодні відбуватися з психологом Вікторією Бондаренко. Тема «Компліменти. Навіщо вони взагалі нам? І що вони для нас взагалі роблять? Яку роль вони виконують?» Ну, я осипав Даринку компліментами. Це даремно зробив чи все-таки це має бути? Як потрібно тут обов'язково думати про якусь там щирість, там чи взаємність, а що ж мені зараз буде? Як такі моменти це розібратися? Чи потрібно це було робити для Даринці? Ми можемо в неї спитати. Так, отже. Да! З'ясували, йдемо далі. Окей. Щодо щирості, так, компліменти мають бути щирими. Ви перепитали, чи потрібно, не потрібно. Це міфи, які є в нашому суспільстві. Дійсно, якось так наша нація вихована, що якщо я тобі щось даю, можливо, ти щось від мене хочеш. Навіть якщо це на рівні слів, на рівні компліментів. Будемо розвінчувати ці міфи сьогодні з вами. Компліменти потрібні – це кисень, а це психологічний кисень, це визнання людини. І ми можемо людину визнавати по-різному – фізично. А ми можемо визнавати людину словами, те, що ви зробили. А ми можемо визнавати людину за те, що вона просто є чудові очі. Вони просто є по факту, і це можна бачити. Або умовно за те, що людина робить. Гарна у вас робота, гарно ви пишете передачі, це дійсно є комплімент. Але якщо вони не щирі, вони можуть зіграти дуже таку ведмежу послугу. Приймаючи нещирі компліменти, людина все одно на рівні почуттів, вона розуміє, якось тут щось таке недобреньке. Якщо вона це приймає, всередині це відчувається, щось мені таке дали неприємне. Клод Штайн розробив цілий тренінг по емоційній грамотності, і він розробив 5 гарних правил, щоб людина почувала себе щасливою, використовуючи емоції. І вони звучать наступним чином. Найперше – це просіть для себе визнання, просіть для себе компліменти. Це дає силу в тих ситуаціях, коли ніхто нічого не дає. Незнайомий простір, стресова ситуація, нема на що спертися. Всередині вже буде певне підґрунтя про себе, який я. Як можна просити? Можна заявляти про свою роботу, наприклад. Можна запитати, чи добре борщ сьогодні був.
можна розказувати, чим ви займаєтеся, це може подобатися іншим людям, і вони щось будуть казати добре про це. Якщо будуть щось казати недобре, наступне правило – можна відмовлятися від того, що вам не потрібно. І це окей, не обов'язково все брати. Якщо вам кажуть, гарно виглядаєш, як на сьогодні, з таким присмаком, да? Ну, воно якесь таке пластикове, це... воно не щире. Да? А я можу це не приймати, прояснюючи, ну, якщо це незнайома, не близька людина. А що ти мав на увазі, коли так казав? Мені здається, що це якийсь стьоп, так це чи ні? Ну, хоча б дати для себе розуміння, що я цього приймати не буду. Гладити себе, давати собі компліменти – це важливо, і цьому треба вчитися. В нас є міфи, да, що не треба вихвалятися, дітей не треба вчити тому, щоб вони там хвасталися, там, це недобре. А насправді це нормально. Можна хвалити себе і вчитися, якщо я не приймаю у інших людей якісь компліменти. Мабуть, мені треба самі навчитися собі їх давати. Якщо я не приймаю компліменти там, в сферу розуму, там, що я щось вмію робити добре, там, думати добре, творити щось таке розумне, я повинна, мабуть, собі почати давати. О, Віка, ти це зробила? Гарно думаєш, гарна ідея, гарна думка, да, з цього приводу. Або в розмові це використовувати. В мене є гарна думка, хочу сказати її. Таким чином можна поступово навчитися цьому. Давати собі, відмовлятися і просити те, що я сказала. Да? Просіть у людей, це ну, також нормально, просити для себе певні компліменти. Похвали мене, так? Похвали мене, да, але щиро. Навіть якщо це не щиро, треба ну, зрозуміти, що я не є кайвію, да? Чого я не заслуговую цього, ну, я ж нормальна людина. Я нормальна, я народилася нормальною людиною, я можу навчитися, да, а почувати себе ще краще. А як це воно, коли я буду про себе гарно думати? А як це воно, коли люди інші мені будуть щось казати? І, можливо, мені це сподобається. Дай-ка я спробую це. Але ж також любити себе потрібно в міру. А міра буває різною. Щоб не ось так ходить, що я думаю, що я така класна, я така гарна, я всім допомагаю. Ну, тобто і відношення людей тоді зовсім до тебе зміниться. А, дивіться, є правила. Да? Я окей, інша людина окей. Да? І тому, якщо це правило починає порушуватися моєю завищеною самооцінкою, я починаю принижувати інших, да, то нормальної взаємодії не буде відбуватися. Людина на п'єдесталі, їй може це і не хвилювати навіть. Там, що там про мене думають ці людішки, да? Ну, наприклад. А цим людішкам може бути некомфортно. Вони можуть обирати спілкуватися з цією людиною, якось виставляти кордони межі, або взагалі не бути в полі зору. Да? Тому питання самооцінки – це інше питання, але компліменти дуже впливають на нашу самооцінку. Якщо хочемо її трохи підвищити, да, починаємо просити, давати, хвалити себе самостійно. Це буде ну, гарний досвід для підвищення самооцінки. Отже, компліменти потрібні. Потрібні. Я не даремно розпочав розмову. Ось так, Даринко, я щиро це тобі говорив. Дякую. Без всілякого там очікування взаємності, якої, що ти теж похвалиш, який є класний. Це вже я сам себе хвалю, тому що психолог сказав, що це можна робити. Це потрібно. Себе хвалити, таку собі оцінку теж створювати, щоб ми, знову ж таки, не думали, що ми не варті нічого в цьому житті, бо багато хто нам про це натякає. О, можливо, приймати. Мати ще також я забула сказати, інколи нам кажуть щось добре, а ми там, мабуть, да, там, так. Гарно виглядаєш. Та тобі здалося, да? Що це означає? Людина відкраскується від чогось гарненького. Якщо це починає, я вже свідомо розумію, що я починаю не приймати компліменти, і вони щирі, да? А можна уточнити, а скажи, що саме тобі зараз мені подобається? Можливо, людина дасть те слово, яке сприйметься більше. Знесіть, пожалуйста, весь список, як говорив кіногерой, так, і тобі починають перераховувати все, що тобі прекрасне. Так, зачіска, блузка, штани, спідниця, що там тебе є? І очі. І очі сьогодні мовляв. Очі, очі. Отже, шановні глядачі, звертайте увагу на очі всіх людей, які поруч з вами. Це найперший привід для того, щоб сказати, який ти красивий, яка ти прекрасна. Дякуючи тим чудовим очам, які дивляться на вас і бажають вам лише добра, які випромінюють радість. Саме про це ми сьогодні говорили. І тому
Хочу ще раз сказати, що ви, шановні глядачі, у нас найкращі. І це щиро. Так, і дякуємо за те, що ви кожного ранку з нами. І також дякуємо нашому психологу Вікторії Бондаренко за таку плідну розмову. Доброго ранку, Черкащина! Що ж, ми крокуємо далі нашим ефіром. Даринко, чого ти не забув тобі сказати? У тебе сьогодні такі гарні очі. Вони тільки сьогодні гарні, так? Така гарна зачіска, ти сьогодні взагалі так шикарно виглядаєш. Просто не можна тебе надивити. До чого це ти? До чого? Ти ж вже мені говорив це все. Ну, компліменти ніколи не бувають зайвими. Так, про це ж говорила психолог, що не соромтеся зайвий раз сказати комплімент людині. Це буде приємно. Мені дуже приємно. Дякую тобі. Я зробив свою роботу. Це взаємно, Володимир. Тепер я спокійно. Все-таки компліменти нам потрібні. Ох, як потрібні. Що ж, наша програма завершується і хочеться ще вам сказати, що не лінуйтеся, виконуйте певні вправи, зарядку, руханки, гімнастику, адже це все дуже потрібно. Обов'язково читайте книги, розвивайте своє мислення, пам'ять, уяву і все буде класно. Так, ну а також робіть щось своїми руками, якщо у вас все-таки є вихідні. Якщо ви йдете на весілля, ми сьогодні вам дали також поради, що можна подарувати, виходячи з того, яка річниця у молодят. Ну і обов'язково дочекайтеся нашої наступної зустрічі в програмі «Доброго ранку, Черкащина», в якій з вами зустрічається Дарина Харченко. І Володимир Радько, а це вже буде завтра. Ну а ми не просто так з вами прощаємося, а на нашій музичній хвилі, щоб саме з музикою пройшли вас усі вихідні. Побачення, мов божевільний лечу, по зелені, мов західний вітер, площа ринок, кав'ярня, каву пий досхочу, на трамвайчику не бачу літер. Ти до мене, мов з фільму про паночку йдеш, і смієшся, мов пташечка дзвінко, і кохання своє лише тут ти знайдеш, в цьому місті твоя половина. Львів, Львів, я вітаю тебе, милий Львове. Львів, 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 ти співаєш сьогодні для нас. Львів, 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 ти співатимеш знову і знову. Львів, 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 місто, де зупиняється час. Ти напроти сидиш, я й ти, і вони, філіжанки з гірчинкою кави. Я з тобою за руку так хочу йти і дивитись на зорі яскраві. Ми з тобою, мов, в фільмі про паночку йшли, нам співало і сяяло місто. І любов ми з тобою у серці несли, так велично і так урочисто. Я вітаю тебе, милий Львове, Львів, мій Львів, ти співаєш сьогодні для нас. Львів, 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 ти співатимеш знову і знову. Львів, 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 місто, де зупиняється час. Співатимеш знову.